Українська народна казка про котика та півника. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре», каже півник. Засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця, та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй: «Ток-ток, ток-ток, не велів коток». Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник: «Піду, ну я трішки поклюю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже». Тільки півник запоріг, а лиска за нього, та й помчала до своєї хати. А він кричить: «Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене». Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг-біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку, писану торбу, та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та 1 син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. «Глядіть же, – наказала, – нікого не пускайте». Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв. Ще й приспівує: «Ой, улиски, влиски, новий двір та 4 дочки на вибір. 5-й синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: «Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає». Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в торбу, а сам знов грає: «Ой, улиски, влиски, новий двір та 4 дочки на вибір. 5-й синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та в торбу, та й знов приспівує: «Ой, улиски, влиски, новий двір та 4 дочки на вибір. 5-й синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». Так усіх 4 виманив. А синко Пилипко жде-пожде сестричок, не вертаються. «Піду, – каже, – позаганяю, а то мати прийде, битиме». Та й пішов з хати. От котики його цок у лобок та в торбу. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.